Мой сын пропал 11 октября между 15:00 и 15:45. Мешканець селища Кулебівки Анатолій Кривоконь наполягає. 13-річного сина Івана вбили саме у цей день і у цей проміжок часу. Бездиханне тіло хлопця знайдуть лише за 6 днів по тому на відстані півсотні метрів від власного будинку. Вигляд небіжчика, що тривалий час пролежав у туалеті недобудованої крамниці, дуже здивував не лише місцевих мешканців, а й експертів. У нього на колінах йшла кров, тобто він був свіжий. І навіть коли на нього лежали на пол, він двигався, тобто труп був не закоченівший. Був він задушений недавно, тобто около 6 годин сказали, тобто це було підписано все понятими. Лиходія затримали одразу. Ним виявився 17-річний товариш і сусід загиблого. Мовляв, саме Сашко останнім бачив Івана живим. Після допиту юнака у прокуратурі та міліції оприлюднили кілька суперечливих версій та дат. Підозрюваний 13 жовтня задушив нашого потерпілого і переніс тіло в приміщення туалету. Причина сварки була із-за того, що наш потерпілий пошкодив йому ноутбук. Міліціянти твердять інше. Молодик спокусився престижним телефоном, який потім здав до ломбарду. Видно, он его заманил покурить, удавка сзади за шею, он теряет сознание, снимает пояс на это и тянет к туалету. Якийсь час хлопці билися, так кажуть слідчі, а ще додають. Мертвого Івана тягли по землі, тому й загубилися кілька речей. Та родичі юнака, що його звинуватили у вбивстві, таким поясненням віри не ймуть. Мальчика нашли абсолютно без штанов, без трусов, без кроссовок. И, то есть, во время борьбы бы так вещи не разбросались, а здесь вещи были разбросаны по всему участку. Головний скандал за участі оперативників викрився після першого допиту. В течение 7 часов допрашивали в отделе без присутствия адвоката, без присутствия родителей. Когда они уже добились своих результатов и выбили свои показания, только после этого в 10 часов вечера мать привезли в отдел. И я говорю, сын, я не верю, что ты это сделал. Он поднял глаза и говорит, мама, я не убивал. И слезы пошли по глазам и опустил голову. Я зачем ты говорил? Он промолчал то, что ему сказали. Его пытали и сказали, не дай бог, ты скажешь, будет тебе хуже. Признательные показания он дал под воздействием фізичного, психічного насилля зі сторони працівників міліції. Керівник новомосковської міліції жодних порушень у діях підлеглих не вбачає. У телефонній розмові підполковник Клименко був неговірким. Мої співробітники не правомірно ніяких своїх, не дійснили, не дійснили в рамках законодавства. Они хватали за кадык, били по щекам, по почкам. Потом сказали, что подключат гениталиям ток и сзади поработает палочкой. Мати хлопця впевнена. Завдяки розголосу у ЗМІ, міліцейським свавіллям зацікавляться не лише у прокуратурі, а й на вищому рівні МВС. Та поки що жінка радіє іншому. В присутності адвоката син відмовився від вбивства друга та документально засвідчив. Оговорив себе під тиском. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.